сьогодні. Ірина Білик в шокі від останніх подій в її житті. Папарацци устроили слежку за Іриною прямо у неї вдома. Кожен раз з цим вона спить, з цим вона цілується. Ми констатируємо те, що є на фотографії. Було написано, що я устраиваю оргії на гастролях зі своїм балетом. Мені угрожав лично Шевченко, Андрій Шевченко. Він сказав, я вас уб'ю. Він публічний чоловік, і общество має право знати, чим він займається. Благодаря вам я абсолютно в житті нещаслив. Ток-шоу «Говорить Україна» сьогодні після вечірнього випуску подій на каналі «Україна».